шантаж. Президент Росії Путін продовжує погрожувати Україні та її союзникам ядерною зброєю. Мовляв, її РФ готова використати для власного захисту. У світі ж засудили небезпечну риторику Кремля, нагадавши, що ядерну зброю має не тільки Росія. І переможця у такій війні не буде. Проте після чергових заяв Путіна американська розвідка оцінила ядерну загрозу як надто високу. Тому треба бути готовими до різних сценаріїв. Тож, чи знають дніпряни, як підготуватися до ядерної атаки, та чи потрібна Україні власна ядерна зброя? Зараз запитаємо. Знаєте, що робити при ядерній атаці? При ядерній? Так. Якщо ти вдома, то треба вологими тряпками, ганчірками закрити всі вікна, всі вентиляційні шахти і чекати наступних, які скажуть, дії наші по телебаченню. Ховатися в укриття. Можливо, ще щось? Ну, якщо одяг, то треба його попрати, прийняти душ. Продукти треба брати, якщо вони гарно герметично упаковані. Ну, але саме головне – подальше від епіцентру вибуху в укриття. Не хочу це знати. Не читали? Ні, я читала, але сподіваємося на краще, але все одно. Мені здається, що ці всі совети, вони просто не будуть працювати. А як взагалі вважаєте, яка ймовірність того, що все ж таки застосується ядерна зброя? Не знаю, я боюся об этом думати, чесно. Просто боюся. Ні. Не читали, не готували? Ні, читав немножко, так вскользь з глазом. Планирую немножко позже ознакомиться. Вона не застосує. Думаєте, не застосує? Ні, не застосує. А чому? Тому що я так відчуваю, що вона не застосує. В укриття і маску одягати. Ага, наскільки перебувати в укритті? Сутки десь. А як вважаєте, Україні потрібно свою мати ядерну зброю на майбутнє? На майбутнє, думаю, це було б непогано. Я була в музеї ядерної зброї. Я бачила, як було у нас на Україні, коли була ядерна зброя. Я думаю, що це зупиняло б інші країни від того, щоб напасти на Україну. Не знаю, я вважаю, що взагалі потрібно це все знищити, просто знищити, щоб цього не було. Ні в жодній країні? Так. Взагалі все. Ну, ядерна зброя – це дуже погано. Ні, я вважаю, що треба світу взагалі відмовитися від неї. Потрібно, з часом. На майбутнє? На майбутнє, з часом потрібно, так. Ні, все ж таки ні. Ну, тому що мінус на мінус дадуть ще більше зброї, ще більше шкоди для всіх.